Воюючи тут, на Сході, ми захищаємо і нашу затишну Коломию, і всю нашу славетну Галичину. Таке звернення до земляків від імені солдатів та офіцерів 10-ї гірсько-штурмової бригади записав її командир, герой України Василь Зубанич. Підрозділи бригади зараз виконують завдання в зоні бойових дій, усього за кілька кілометрів від Донецька. Та попри складну ситуацію на фронті, військові не забули, що місто, де віднедавна дислокується їхня частина, сьогодні святкує день народження. Маю честь від себе особисто та від імені солдат та офіцерів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України привітати вас з ювілеєм нашого міста. Галицько-Волинський літопис свідчить, що 772 років тому Коломія починала саме як фортеця, що охороняла Попрудську оборонну лінію. А зараз, за наказом командування, особовий склад бригади виконує бойове завдання по захисту нашої рідної землі від російських окупантів у зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Ще раз вітаю вас зі святом. Миру, злагоди, процвітання. Слава Україні! Нагадаємо, 19 серпня місто Коломия відзначає 775-ліття з часу першої письмової згадки.